Кількість інфікованих на COVID-19 в Одеській області за останню добу збільшилась на 271 особу і становить вже 13 350 хворих. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України, за минулу добу в регіоні від ускладнень інфекції померли 7 людей. Загалом вже 198 смертей від початку пандемії. Відзначимо, що в Одеській області вчора знову була одна з найвищих смертностей. Стільки жертв ковіду 28 вересня було в Сумській області, а 8 смертей зафіксували в Харківській області.